Так жителька одного із сіл Розсошанської територіальної громади Євгенія Гурбан готується до опалювального сезону. Жінка чистить грубку та демар від сажі. Євгенія Гурбан каже, у будинку грубка одна. Її жінка чистить раз у рік перед опалювальним сезоном. Витрачає на це кілька годин. Тепла грубка, хороша, тепленька. Вигорнули сажу, все. Тяга є хороша. А якщо й багато сажі, то може бути таке, що навіть загорітися сама сажа. І от тобі й пожар. Євгенія Гурбан розповідає, газ до будинку не проведений. Щоб зберігалося тепло, вікна жінка замінила на пластикові та утеплила помешкання пінопластом. У холодну пору при потребі вмикає електричний обігрівач. Дрова для грубки жінка заготовляє самостійно. Каже, частину вже заготувала для цьогорічного опалювального сезону. Торік в нас була повна ця дровітня дров, і тут ще збоку наложено в три ряди, і якраз на зиму хватило, так що нам ще треба половина цього, що є. Ви плануєте як придбати десь чи будете сплатити? А за що? Тут ж треба скільки платити, воно ж такі, вони дорогі, що страшне, а так он до свій лісочок є. Як розповідає староста села Ніла Мельник, їхній населений пункт газифікований. У більшості мешканців газ проведений до будинків. За словами старости, люди користуються також дровами. У зв'язку з тим, що зараз газ дорогий, люди палять в грубках, в твердопалених котлах. Має проведений газ та газовий конвектор сім'я Михайла Мазура. У будинку також змурована грубка, яка обігріває три кімнати. Чоловік каже, щоб зекономити, газ вмикають рідко. Частіше опалюють дровами. Ну, звичайно, машина трошки, може, і більше якраз йде на всю зиму. У нас газ вже давно проведений. І вода в нас є так, що в селі можна не пропасти, як кажуть. Тонсинг не потрібно, а ці, звичайно, то треба, щоб... Михайло Мазур розповідає, проживає з дружиною та донькою. Субсидії чоловік не має. Сім'я потребує різного об'єму дров, каже Михайло Мазур, залежно від температури повітря взимку. Трохи купуємо, а трохи і діти отак, от на полях, тако трохи, а трохи помагає і селищна рада. Так як дитина інвалід, розумієте, то інвалід другої групи, то вони і дитині, звичайно, помагають дровами. Так, пусті машина привозить нам. Серед вразливих сімей села сільська рада розподіляє дрова, які щороку безкоштовно виділяє лісництво, розповідає Ніла Мельник. Хто має малу пенсію або кому не виходить субсидія на житлово-комунальні послуги від держави, дивлячись, яка сім'я, 3 складометри, 6 складометрів. Частину ми, там, де ми вирізаємо дерева аварійні, згідно актів обстеження аварійних дерев і за рішенням виконкому, ми ті дрова також віддаємо людям на опалення. Як розповіла Ніла Мельник, деяким сім'ям, які потребують допомоги при забезпеченні дровами, цьогоріч їх вже завезли. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.